21 розбійний напад. З 21 розкрито 15. 6 розбійних нападів залишається нерозкритими. На жаль, з тих розбійних нападів 3 є кваліфікованих. Це був один розбійний напад на Анатолія Жукінського. Він залишається нерозкритим. Другий на підприємця в Борщові. Прізвище не буду озвучувати, чоловік, слава Богу, залишився живий, але і кого катували, і досить, скажімо так, зухвалий злочин був ще не відносно нього. Третій розбійний напад такий гучний, також був в Чорткові, де також був напад на сім'ю і заволоділи коштом. Є ще декілька розбоїв, які залишаються нерозкритими, вуличних розбоїв, скажімо так, коли погрожували зброєю і забрали речі. До речі, два розбійних напади у нас залишаються також нерозкритими. Коли на жінок нападав мужчина з пістолетом, є в нас його і відео, але поки що ми його не встановили. Ми, коли був вчинений другий розбійний напад, спеціально викинули відео для того, щоб якось присікти майбутні напади. Ми розуміли, що злочинець сховається, буде уникати, напевне, нашої території, але це було зроблено спеціально. Ми орієнтували всі області сусідні, і злочинець більше не проявлявся. Але я сподіваюся, що ми його все-таки встановимо. У нас є досить чітке відео його.